Польська крев, друзі. Щороку можна помітити, як усілякі буржуазні ЗМІ розповсюджують інформацію, як звірські бандити УПА 1943 року влаштували геноцид невинних поляків. А чи є волинська різанина актом геноциду? Чи може це все ж таки соціальна справедливість? Я акт класової боротьби проти польських панів. Варто розпочати з польських панів. Починаючи з феодальної Польщі, пани мали велику владу над звичайними селянами. Селяни були рабами без права і свободи. У 1557 році набув чинності закон. Пан отримав право сам судити своїх холопів, сам карати їх, сам присуджувати їх до смерті, якщо вони, на його думку, винні, і сам виконувати цей вирок у виконанні. У 1572 році був виданий другий закон, який доповнює перший. Селянам заборонено було скаржитись будь-кому на вчинки свого пана. А чи міг селянин звернутися до суду? Так, але в суді, в якого в разі потреби повинен був звернутися селянин, засідали неупереджені суди, пан власник і пан управляючий. Кожен пан у своєму маєтку судив і лагодив по-своєму. Один за втечу припікав п'яти, другий став розщеплений залізом тавро на лобі, один за крадіжку обрубував ліву руку, другий виривав ніздрі. Ми бачимо, як народу польському жилося так нестерпно в тому пеклі, яке створило для нього шляхтичі, магнати, ксьондзи, королі з їхньою панщиною, податками, поборами, насильствами, що панські витівки, конфедерації, сейми, куплівлі, продажі та бійки мало займало його. Конституція, закони, яка справа була польському холопові до конституції, до законів, якщо закони охороняли його не більше, ніж вола, коня чи собаку. Також буржуї, які полюбляють розповідати про жорстокість УПА, забувають, що робили самі польські пани за свої часи. За крадіжку снопів у пана – повісити, за неслухняність панського економа – ціпками бити, закотувати в кайдани і відправити на важку роботу, за нетримання посту – зуби вибити, за втечу до іншого пана – відрізати вухо та половину носа та випалити на лобі початкову літеру імені власника. І це лише дрібний список, що очікував польських селян та українців, які перебували під окупацією Польщі. У 20 столітті Польща активно проводила політику пацифікації. Наприклад, одна із акцій була такою. Польські загони поліції та кавалерії провели рейди в 800 селищ. Заарештували близько 5 тисяч осіб. 50 осіб було вбито, 4 тисячі покалічено, спалено 500 українських будинків. Польські пани продовжували пригнічувати українське населення, забороняли розмовляти українською мовою, всіляко з презирством ставилися до українців. Тому те, що сталося на Волині 43-го року, є нічого інакше, як соціальна справедливість. Повна помста польським панам за вікові гнобування українського народу. І щоразу, коли черговий пузатий буржуй вам потикатиме на хоробрість українських революціонерів, які вершили класову боротьбу проти експлуататорів. Це все показує буржуазно-лицемірний характер правлячих класів по відношенню до українського народу.